привіт. Привіт. А ми йдемо в справах. Мене нарешті без шапки випустили на вулицю. Тільки щось трошки, звісно, голова все одно мерзна. Да, так надівай шапку. Шапку вже взяла. Показую. Взяла. Да. Так що то виділи. А, на відео без шапочки. Вже ж весна, можна без шапочки. Да, то виділи. Оце сьогодні щось так не тепло. Ну да, сьогодні трошки прохладно. А ми йдемо собі дивитися ванну чи душ, може. Бо наш поламався гідробокс, треба щось нове купляти. Да, можливо, якщо буде душова кабіна з стінкою ззаді, то ми поставимо таку. Ну, у нас тут навряд чи щось толкове буде. Да. Бо взагалі там прошлий брали, так там половини кріплень до нього не було. Замерзло, я вже мозги одмерзли. Так, а тут зараз якось треба проплити. Видно, так не видно, не знаю. Я тут калюжен. Калюженцію плевем. Тут не вдається. Так тут вообще, я ж тебе показати. І не покажу, так, а покажу. Тут грязі повно. Та воно вже весна почалася, все активно розтає. Зараз тут повчив. Ну так, да, так видно, ну може так нас видно буде. Ну, я вже воно, в шапці. Що воно там робиться? На тій стороні. Так, я поправлю шапку по-людськи. Так, 2 хвилини поправляли. Отстань! Так що, я ж як тицьком була? Бо щось тицьком ходить чи що? Треба, щоб красиво все було. А мені треба з другої сторони, бачиш, ставати. Кого? Ручей він тече. А, так весна на вулиці. Так, він не співає. Так утром не давав спати, кукурікав. Утром? Ти уточняй, утро в тебе в 11 часу. 9 утра він. Яких 9 утра? 9 утра він плакав уже. Да, ти спав 9 утра ще. Ні. Да. Бийся. Чи віш? Не поможу. Бо відділі одіялком в око йому попали. Які божечки обіділи. Билися ти. Билися ти? Ти до мене вже навис? Ой, нога болить. Чого? Да звідки я знаю, ще й подошва як назло всіда чешеться. Не доводь нам цим, вийшла гуляння, бачите? Ой, так чешеться подошва страшне, дерзо. Давай там нам... О. Вон там їде людина на велику. Я хотіла встати там розбутися, почесати ноги. Так давай, станемо. Ти куди ти виліз? Та ну нічого не буде, що я? Серйозно, де ви вимазала собі? Так ну, треба ж під ноги дивитися. Ось так, дивіться, що робить. Да. Що? Нога чешеться. Дивіться, як він чеше, ди. О, так, ди. Так а що це чешеться? Капітально вичесує. Так а що мені робити? Напишу на влогові. Розбулася посеред дороги чесати п'яту. Вон, ти подивись, скільки воно де мусора повикидали свині. Таке воно видно. А, да, так, ну. А воно, подиви. Таке видно? Ні, не видно. Чи видно? Дунки дитки. Так, ну. Трендець. Це воно на відео не попадає. Оці дитський мотлох оцей. Так мусору он там скільки. Капець. Мусор він повний. Капець, скільки мусору. І он. Так це ж тепер зима. Дєцькі памперси, пільонки. Ну то ще ж кажу, мусор він повний. Капець, скільки мусору. І он. Та воно ось так засвічить. Так, трошки. А там під стіклом вже мусор. Воно погане стекло заказали. Ну цей раз. Те, що при 60-ти. При 60 км в час те, що полетіло, так воно поламалося трошки. Та що ще вели, воно ж тіліпатиметься, я ж так не знаю. Ну, де мені чохол якийсь новий заказати. А, я хотіла з цієї зарплати заказати собі піжаму, а така класна зарплата, 1 копійка, що далі не буде. Заказала аж 10. А щось такий, так видно, погано щось. О. Так ото що треба під руку мене брати і тоді йти. Та неудобно. Так видно тоді за те, так на собі. Де ти себе законить? Обрізав. Фу. Фу. Ось тут це. А це відьмовська хата. Бачите тут? Тут ніхто не живе, вікна позабивали, як ото в Королі Шут.
вже вся залюпана. Міг хлопця жарко. Може протерти його, воно поможе. Та мені кажеться, нічого воно не поможе. Не знаю. Воно так чешеться. Тут у нас винуждена остановка. Чешемо далі ноги. Так, 2 метри пройшли, ногу чешемо. Ти задумбав. Так, почесали ногу. Все, тепер в порядок. Ні, треба тщательно почесати. Так, оце ж почесати. Ось тут щось... Чи колиться? Так, ні, не колиться. Чого воно чухається? А, там нічого не колиться. Да нема нічого там. Ну, просто так. Чухається. Ногу почесали тщательно. Блін, а чого ж таке? Диви, він залюпано все вже. Угу. Зайшли за вкусняшками. Вже все поїли? Добре. Ні. В мене тортик такий вафельний. Дуже добрий такий. Гусенка свіженька. Андрій булочку сосиською взяв. Угу. Ну, торт взагалі дуже добрий. Я давно такого доброго не їла. Вже давно такого хотілося. Все добре, що свіжий. А вчора рибу, в 47-му взяли, а там в відділі. А вона пішла десь її не туди, кудись брати. Принесла, ми ж так в прошлий раз брали, то вона була дуже свіжа, добра, така сухенька. А цей раз взяли, а вона аж чорна, не така порчена. У нас навіть Кузя не захотів її їсти. А я йому даю ще, кажу, а чого ти не їси рибку? Ну він чуть-чуть одну з'їв, а другу вже викидав, не хотів їсти. Потім утром дивлюся, а йому теж погано. Mm-hmm. То таку рибку, так пішла кудись, взяла її десь у... Там в віддільну холодильник. Да. І кажу, вона нам ще й пакет не схотіла давати, а положила в віддільний пакет, в одноразовий, щоб, мабуть, дати не бачили. Що? А що, що ще треба? Ірочка, я даже не знаю. Молоко? А бублики? Угу. З маком? Так, да, ми з маком беремо все. Там такі сушечки взяли. І отакий хлібчик. Крафтовий якийсь соус. Так, ось щось з'їзно. Готувати воно краще. Да, п'яте. Болоньєза, бачила цей приправа болоньєза. Так, хоче мороженое. Уже весна настала, так пора їсти мороженое. Хочете такого? Я не знаю, скільки воно. Лима. Так, воно як мене. Ну, що мені? Золотий ключик. Ну. Це 16 чимось. Ложинка ото. Так, зараз зайдемо, провіримо, що це за новенький магазинчик у нас відкрився. Цікавенько. 300 гривень. Ой, ой. Ось кросовки такі прикольні. На роботу такі, знаєш, сіточки. Ну, тут зараз немає. Такі оце, оце яке щось. Ось це чоловіче. Ну, деякі. Рядно, ну, через одні. Оце? Типа, кожзам? Ну, так, це кожзам є. Ну, да. Костюмчик. 99 гривень. Прикольно. Полечки. А ось все, класний.
Це великий. Це на 7 год такий ліс. Ну, це десь на неї буде, так? Да? Не на маленький. Здоровий, напевно, може бути. Чи маленький. Ну, там ж різні розміри є. Тож треба розміри дивитися. Дивися. Класний, 133 гривні. Он, Валі, покажеш, скинеш. Дивись, які класні. Ми закупити буде потім зарплати, відправити почти. Ну, он, Валі, покажеш. Класні уча таке. Платячко все. Ти ж дивися на сюди, на це, як показуєш. Та виньотами, диви, який. Та ти його високо піднімаєш дуже. Ну, я ж так держав. О, тепер стой. Бо мені треба спішити за тобою, бігти. Ось, диви, з льоточкою. Кофточка 709, це 159 з льоточка. Прикольно. Це вже на великих дівчат. А це для мальчика. А у нас дівчатка. У нас? Ну, дівчатка. Курточка. І недорого діло, тому що. Дві, яка класна. І недорого, 300 гривень. Блін, чітка. Диви, яка. Треба буде Валі покупати. Ну, то відео диви, пообрізати і скинути. Ось так у неї научити мусу. Так, розмірчик. Вон синенькі теж такі прикольні. Та підожди, ну ти швидко спішиш. Я не співаю той. Це, мабуть, буде якраз на неї. А не може знаю. І велика, мабуть. Тожно. Провели обзор по новому магазину. Цікаво, такий інтересний так, одяг. Ну, і що? Заботливі. Да, не заботливі. Дуже прикольна одежа така. Дешева, звісно. Ну, мабуть, дуже качественна. Ну, все одно. Ну, на вид нічого не багато. Ну, хороший такий магазин. Мені подобається. Ми, коротше, тинялися по всій Гребенці. Ще ванни, ні душа, нічого не знайшли. Зайшли в один строїтельний, купили там тільки ванни в Аврорі, бачите, купили. Які Аврорі? Купили в секонді куртку. Та не треба казати в секонді, а в бікшопі. У бікшопі, це і є секонд. Це цей. Там продається елітний одяг з Європи. Пойну бе. А зараз йдемо ще на один строїтельний магазин. Може тут щось буде. Ну, коротше, подивимося. Йдемо в магазин «Спеціаліст». Зараз покажемо, чи є тут щось у них. Я взагалі-то знімаю. 44 гривні, найкраще. Так що ж, нам не така. Я не знаю. Бачиш, тут нема такої цвітом даже. Отакої, дивись, положись. Ні? Чи це на вулицю? Да, яка разниця? Вообще он... Здрасте. Ну, це, типа, ж, ну, не ванна. А, если на кухне. Ты зачем? Не, я вообще кухне. Хотя бы найти не на банке. А ты на себе перекрыл? Не, вот у меня а, ну все, ты вы как раз. Он же осу... А, ну. Шо ты? Человек ласоватого. Ну. Оно ванни. Бачиш, а гідробоксів нема. Були. Сталева, між прочим. 910 гривень. 2910. 100. А, так а що 270? Не знаю. 2430, так? Так. Да. Теж металева, так? Да? Ну, так. Да. Вони всі живі. Давай тебе провірять. Ось, бачиш, зводи? Та бачу. Отова акріла, це бачиш? А, так, да. На тій стороні акрілові. Матерпіюється. А акрілова 3450.
3750 і 300 саме менше. А оця ось, типу, без ложок чи без основання, на шию зі стали. Скільки нормально. Ножки, а ось це не ножки, ні? О, ні. Житло це, типу, железяки. Ага. Та ні. Ось от 840. А нам розміщено. Все, надивилися, коротше. Ну, є ванни, і металічні є, і акрилові є. Душові кабіни тільки на заказ. Ну, тепер нам треба, якщо ванну будемо ставити, поміряємо розмір, який треба. Тоді вже будемо купляти. Ще подивимося, може через інтернет закажемо. Кузінька, додому йдеш, так? Дождався на силу. А чого ти не біля своєї лавочки сидів, а на чужій? Що ти кажеш? Може, там біжи, біжи. Диди, бігом, бігом додому. От як їсточки хочуть, а котику вже, навірно, да? Ой. Щось. Заходи. О, і не жде даже. Полупотів. Бігом, бігом. О, ну, звісно, сразу їсти. Що сюди ще ходить?